Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробенчук і наразі говоримо про таке. Збір коштів на ЗСУ. У Дніпрі відбудеться благодійний вечір поезії. Сьогодні в наших гостях поет та волонтер Олександр Підгірний. Вітаю вас, Олександре. Вітання. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, де, коли та як саме буде відбуватися благодійний вечір поезії? Це мій другий вже такий захід. Вечір поезії відбудеться 10 січня, вже завтра, о 18.00 на Січеславській набережній 15А в арт-кафе «Невідомий Петровський». Розкажіть, будь ласка, що будете презентувати, чи щось новеньке, чи це вже так ваші вірші, які вже так набули публічності певної? Публічності жодної немає. Ці вірші будуть читатися вдруге. Це буде рандомний вибір моїх віршів, вірші про кохання, про війну. Про кохання, про війну, а якщо можна деталізувати трошечки, про що пишете? Про кохання, про мої відчуття, про мої почуття, які я переживав ближчим часом під час війни. Грубо кажучи, я висловлюватиму своє життя з початку війни та до сьогодення. Тобто це нічого не вигадане? Це ні, саме це про ваші на реальному почуття? Ні, це все засновано. Скажіть, будь ласка, а власне вечір благодійний? А на що збираєте кошти, так, куди вони будуть направлені, і якщо ми можемо озвучити, на що саме? На що? Я буду допомагати благодійній організації «Тура» з Дніпропетровської області. Вони будуть закупляти все, що потрібно для корпусу снайперів «Тур». Це як бронежилети, це і зброя, і таке інше. Як багато людей очікуєте, і скільки, власне, може людей прийти, яка може бути кількість на вечір? Я думаю, що буде близько 15 людей. Це як і мої знайомі, і знайомі моїх знайомих, друзів, колеги. Який має бути донат? Як це буде організовано? Донат від 1 гривні. Хтось скільки може, хтось скільки має змоги задонатити за бажанням. Чи очікують також на своєму вечорі і інших поетів з Дніпра, які, можливо, також хочуть прочитати свої вірші? Чи такий формат вітається, так би мовити? Я дуже хочу побачити письменницю Катерину Доманську, яка 14 січня буде презентувати свою книгу «Хіба ж можна засипати море?». І хочу дуже її побачити, порадитися з нею, що вона скаже з приводу моєї творчості. Як давно займаєтесь з творчістю? Займаюся близько 2 років, але найбільше віршів написано з 24 лютого. Перший вірш я написав у березні. Цей вірш був про війну. Файне слово «війна», коли її нема, ну, тому що доволі сильно хвилювався, але не зупинився та почав далі діяти. Чи можемо вас попросити щось прочитати? На превеликий жаль, на пам'ять я жодного вірша не знаю, але зачитати міг би. Ну, у вас зараз немає, так, з собою? Ні. Те, що можете зачитати? Ми не прочитали. Добре. Ми обов'язково якийсь вірш, який ви оберете, опублікуємо на нашому сайті, дамо посиланнячко, аби так глядачі познайомилися, а так ті, хто не можуть прийти на ваш вечір. Розкажіть, будь ласка, про себе детальніше, адже ви не тільки займаєтесь такою творчістю, ви ще й волонтер. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях, чому це робите і кому допомагали? Я допомагав як і бійцям, так і переселенцям. Я не міг під час війни сидіти вдома. Я до 15 березня просидів та мамі сказав, що я сидіти на місці не можу, я хочу діяти, хочу допомагати переселенцям. Мій волонтерський шлях почався з того, що я почав допомагати людям похилого віку зі свого селища. Потім разом з сім'єю переселенців ми відкрили благодійний фонд «Булгакова турбота про майбутнє» та почали допомагати переселенцям. Потім я приїхав до Дніпра та почав допомагати бійцям ЗСУ, своїм знайомим і таке інше. Як багато людей ви зустріли на своєму шляху волонтерства? Адже це, ну, в тому числі і величезна комунікація. Я допомагав більше, аніж 500 людей. Це з більшості переселенці.
І, на жаль, я не можу зустрітися з бійцями, своїми знайомими, так як вони зачасте на фронті. Нещодавно мій знайомий приїжджав до Дніпра, але, на жаль, я не зміг зустріти. Всі посилки відправляю безпосередньо на бойові дії. А, можливо, якусь історію згадаєте, яка вас приголомшила за весь цей час? Або від військових, або від переселенців? Мені дуже подобається, коли військові відправляють фото. Не фото звіти, а просто свої фото. Мене це доволі розчулює. Також полюбляю, коли я бачу усмішки дітей-переселенців. Нещодавно був на врученні планшетів для діток-переселенців, і мене це приголомшило. Я пустив сльозу, коли побачив їхню усмішку. Угу. А, скажіть, будь ласка, те, що ви зараз спостерігаєте, чи забувається потроху, так, наприклад, Дніпро, чи забуває потроху, що у нас триває війна, чи забуває про потреби переселенців, про потреби військових, чи є таке? Я про це не забуваю, тому що війна триває, навіть якщо в нас відносно тихо, то я згадую, що було в Бахмуті, Маріуполі і в інших місцях. Я спілкуюся з багатьма переселенцями, з якими працював раніше, і доволі сильно б'є по душі їхні історії, як вони виїжджали з міста, приїжджали у Дніпро перші дні війни, тож про це забути неможливо. Якщо говорити за інших місця, можливо, з вами діляться переселенці, там, чи кажуть, що от менше трошки стали так звертати увагу, або навпаки, Дніпро молодець, власне, Дніпропетровщина – це такий форпост, це така фортеця тилу, і тут саме через Дніпропетровщину їхало, і так ще лишається найбільша кількість переселенців. Варто не забувати все ж про їхні потреби. Їх соціалізувати. Варто не забувати, варто допомагати. Мені дуже неприємно, коли людина, переселенець, просить допомоги і їй відмовляють через те, що вони довго вже тут. Багато хто не може знайти роботу собі у місті, не може багато хто працювати через те, що має малих дітей, доволі малих, ті, що ходять в дитячий садочок, в перші класи школи. І їм варто допомагати, і не лише їм. Тож про це забувати не можна. Які наразі потреби у переселенців? Потреби завжди медикаменти потрібні. Дуже потрібні медикаменти, заспокійливі для людей похилого віку. Взагалі список доволі великий. Я нещодавно брав список у благодійного фонду Булгакова «Турбота про майбутнє», і там більше, аніж 100 препаратів. Саме медикаменти потрібні зараз. А якщо говорити про захисників, захисниць, які там запити? Так як зараз зима, то потрібні теплий одяг, рукавиці теплі, не тактичні, а звичайні теплі рукавиці, бронежилети, аптечка. Угу. А ви також збираєте донати на захисників, вірно? Так. Скажіть, чи впали донати останнім часом? Зокрема, якщо говорити про передноворічний період та період от нового року, от по сьогодні включно. Давайте так, не перед Новим роком і після, а з місяця жовтня донати впали, дуже впали, тому що людей почалася криза, вони почали менше донатити. Але я завжди кажу, що навіть одна гривня рятує одне життя. І донати впали, тому що в людей в самих немає змоги себе прокормити, грубо кажучи. Я також бачила на ваших сторінках в соціальних мережах, що ви створили так проєкт, відеопроєкт. Розкажіть про нього детальніше. Мене надихає робота волонтерів. Це саме робота про волонтерську діяльність, про наших дніпропетровських поки що волонтерів. Що мене надихнуло? Саме робота моїх колег, тому що я бачу, що кожен з наших волонтерів – це також є героєм. Саме через це проєкт так і називається. Він також заснований для допомоги бійців, також збираємо донати. І зовсім скоро буде зйомка другої серії. Хочу наголосити на тому, що це не лише просто проєкт і популяризація волонтерської діяльності – це також кожна історія волонтерів, з чим вони стикалися в своєму досвіді і таке інше. Тобто проєкт називається «Герой». Так.
Про кого саме перша серія? Перша серія про волонтерську команду «Так Мед Тім», про людей, про команду, яка проводить у Дніпрі та не лише у Дніпрі, а також на бойових діях тренінги з першої до медичної допомоги, з тактичної медицини. Доволі цікаві тренінги. Тренінг 6 годин триває приблизно. Я неодноразово його відвідував і, на жаль, нещодавно мені ці знання знадобились. А як довго, власне, триває цей відеоматеріал? Близько 50 хвилин буде тривати одна серія. Планується посезонно, один сезон – це буде близько 20 серій. Подальшому я планую їздити також не лише по Дніпропетровській області, а й в інші міста. А скажіть, я так розумію, власне, можна вас назвати колегою, це ж вже журналістика справжня, так? 50 хвилин – це доволі великий продукт. Чи ви своїми коштами створюєте його командою? Чи ви, можливо, виграли якісь гранти? Чи от як? Хочу сказати 5-10 хвилин, а не 50. 5-10, вибачте, так. 5-10. Ні, мене спонсує так само громадська організація «Тур». Я вельми вдячний її засновнику Максиму Шункіну. Він доволі сильно допомагає, тому що одна серія коштує 2 тисячі. Ну, на жаль, на кожну серію я сам не був би здатен. А про кого друга серія буде, якщо не секрет вже? На жаль, героя поки що я можу назвати, нехай це буде таємничкою. Але хочу... без імені, просто про кого? Про волонтера з Дніпра, про волонтера з координаційного штабу волонтерів Дніпра, з командира медіа-центра Дніпра молодіжного. Ну, власне, хто приблизно в цій темі, вже може здогадатися. Так. Але не будемо розкривати цих карт. Дуже дякуємо вам, що ви до нас сьогодні завітали. Чого б хотілося глядачам сказати наостанок, можливо, до когось закликати. Ну, і, звісно, давайте ще нагадаємо, повторимо деколи, куди звідки буде благодійний вечір поезії у Дніпрі. Хотів би нагадати глядачам, що вечір поезії відбудеться вже 10 січня о 18:00 в арт-закладі, в арт-кафе «Невідомий Петровський» на Січеславській набережній 15А. Чому потрібно дивитись проєкт «Герой»? Тому що ви дізнаєтесь багато історій про волонтерів та їхнє життя. Хочу подякувати всім, чекаю всіх своїх колег-журналістів, волонтерів, поетів на своїх заходах. Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Підгірний, волонтер та поет. Говорили про те, що у Дніпрі, власне, так відбудеться благодійний вечір поезії, а виручені кошти, з якого будуть направлені на ЗСУ. Власне, донат може бути різним, він фактично від 1 гривні, а також туди можуть прийти і поети-аматори, ті, хто тільки пишуть, та також прочитати свій вірш. Головне, аби зібрати хоч трошки коштів для наших захисників і захисниць, які наразі мають чимало запитів і потребують нашої з вами допомоги. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую, що нас дивилися.